Невістка готувала буріто по-каліфорнійськи за таким рецептом. На ребристій сковорідці змішала вершкове масло та рослинну олію, додавши туди два розчавлені зубчики чеснику. Коли масло ароматизувалося, обсушила паперовим рушником стейк із яловичини і просмажила його по 3 хвилини з кожного боку. Потім стейк загорнула у фольгу, щоб дійшов. За той час приготувала соус гуакамоле за таким рецептом. Очистила і відділила від кісточки 2 авокадо. І за допомогою виделки розім'яла їх із сіллю та спеціями. Подрібнила зелену цибулю, кінзу та часник ножем. Додала це все в пасту з авокадо. Додала сіль та чорний перець і розмішала. Щоправда, соус гуакамолі невістка зробила без лимону, тому що забула взяти його в коморі. Потім невістка приготувала соус на основі 50 мл сметани, чесниково-вершкового соусу та перцю чилі. У якості приправ вона додала гвоздику, паприку та майоран. При формуванні буріто невістка виклала на тортилью нарізаний соломкою стейк, соус гуакамоле, подрібнений болгарський перець та плавлений сир для бургерів. Сформований буріто невістка загорнула у фольгу і просмажила на пательні.